Да. Любі наші Україні, віддамо знання і вміння. Ми – майбутнє України, ми – насіння. З юної незалежності наша батьківщина, мужні, квітуй, появ, люба наша Україна.
канал відкритий. Шановні гості, учні, будь ласка, струнко виконується національний гімн. Вам небо тіскатись цінь, сьогодні руки дає. Сміхайся, моя Україна, ти бачиш майбутнє своє. Хай директора слово для всіх прозвучить, бо це є неповторне і пам'ятна мить. Шановні учні, колеги, батьки, запрошені, день з нас чудове, хвилююче і радісне свято. Перечуття чогось невідомого і нового. Школа Рада зустрічає всіх учасників навчально-виховного процесу відремонтованими затишними класними кімнатами, кабінетами та світлими коридорами, в чому велика заслуга батьків, класних керівників, а також обслуговуючого персоналу на чолі з новим заводом Редьковською Варварою Васильівною, жінкою, яка за короткий час зуміла зрозуміти проблеми і потреби нашої школи. Від імені педагогічного та учнівського колективу виносимо подяку нашому головному спонсору Якубовському Миколі Петровичу. Висловлюємо слова вдячності за посильну допомогу під час ремонтних робіт Тумачову Олександру Івановичу, Побережній Лілі Миколаївні, Маслей Сергію Володимировичу, Шевченко Надії Петрівні, Гайденко Юрію Володимировичу. Вдячні комбінату за надані транспортні послуги. І сподіваємося на плідну працю і селищною радою. Сьогодні вперше пролунає дзвоник для найменших наших учнів, першокласників, які вливаються в нашу шкільну годину. Бажаю вам полюбити рідну школу, свій клас і щоранку запустити до школи і з радістю навчатися. За руку привели свою зміну наші тендітні дівчатка і зможніві юнаки, зовсім дорослі 11-класники. Пам'ятайте, час швидкоплинний. Творіть, навчайтеся, працюйте, готуйтеся у широкий дорослий світ. Своїм колегам бажаю здоров'я, енергійності, працездатності, творчої наснаги і гарного урожаю учнівських талантів. Особлива повага за багатолітну, сумлінну працю вчителям, які в цьому році з власного бажання залишають свої посади. Онтюк Олена Сергіївна та Каратаж Світлана Миколаївна. Та час пливе, і зміна приходить нова. Сьогодні в нашу родину шкільну, педагогічну родину, вдаються нові молоді люди. Це Кобина Світлана Миколаївна. Огріменко Ірина Олександрівна. Васильчук Ірина Миколаївна. Та Лавренюк Руслан Петрович. Шановні батьки наших учнів, бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, розуміння, турботливого ставлення до своїх дітей і співпраці з педагогами, адже в нас одна мета – бачити здоровими, щасливими та розумними наших дітей. Всім присутнім вдячна, що знайшли змогу розділити з нами святковий настрій. Доброго здоров'я вам, успіхів, оптимізму, добра! Пісню зі юнаєм школа виконувала Кириченко Любов, учениця 8-го Б-класу, це також перший її виступ. Привітаємо ще раз. На
Віталій Федорович, заступник голови селищної ради. Тата Юлія Вікторівна, секретар селищної ради. Сусід Микола Трохимович, заступник генерального директора КПК. Васильчук Микола Іванович, голова профспілки КПК. Єдорович Олександр Олексійович, директор ЮНУ. Чернюк Наталя Костянтинівна, директор музичної школи. Марчук Наталя Володимирівна, директор дитячого садка номер 1. Ігоровська Інтерпретівна, завідуюча дитячим садком номер 3. Будь ласка. А зараз наші гості бажають привітати учнів. Будь ласка, слово надається Комарці Віталію Федоровичу. Доброго дня всім. Перш за все я хотів би звернутися до тих, хто починає сьогодні своє життя в школі, які виповнилось вже 45 років. Дорогі діти, бажаю вам, щоб сьогоднішня погода сприяла, це сприяє, сприяла вам життю, розвитку і становленню. І щоб через 10 років ми також зустрічали вас тут, вітали свято. Звертаюсь до дітей, які будуть вчитись далі в 11 класі. Бажаю вам цей рік, щоб він для вас став. Вам прийдеться дітей з дітьми пройти шлях 10 років. Вчителі, хочу поздоровити вчителів з сьогоднішнім святом. Побажати їм, перш за все, хороших учнів, здоров'я, щастя і всього найкращого. Від імені виконкому селищної ради вітаю всіх присутніх святом. Бажаю всього найкращого. Дякую. Відступили два кроки назад до дверей, будь ласка. Відступили два кроки до дверей. Зі словами вітання до шкільної громади звертається Усик Микола Трохимович. Будь ласка, запрошуємо, зустрічаємо. Доброго дня всім. По-перше, шановні первокласники, шановні одинокласники, я бажаю вам саме найкраще, тому що вони розпочнуть сьогодні своє нове життя, нове спілкування. Вони стоять на першому кроці до своїх знань. Ви стоїте сьогодні перший день того року, коли закінчиться ваше навчання в цій школі. Я всім бажаю саме основне здоров'я. Першокласникам більше усидчивості, а вчителям терпіння, а батькам розуміння того, що сьогоднішній день для вас це розпочинається ваше також навчання старшого класу. І терпіння вам усі. Одинадцятому класу бажаю всього найкращого. Поподівайтеся своїм майбутнім, тому що на сьогоднішній день ви знаєте прекрасно, що комбінат нас працює. Сьогодні на комбінаті працює на 1900 чоловік. Розглядаєте питання про розширення нашого комбінату. Так що молоді спеціалісти будуть нам завжди потрібні. Так що набирайтесь знань. Бажаю, хто бажає поступити далі і вирішувати свою кваліфікацію. Також бажаю вам успіхів у своєму навчанні. Сьогодні в нашому селищі ви бачите, що проводиться газопровід. І немалу участь бере адміністрація комбінату, яка виділа на будівництво газопроводу близько 500 тисяч гривень. День до 15 листопада ми повинні підвести вас до лікарні і до потемі, яка знаходиться в нашій лікарні. Також при прикладі нашого селищі є на прикладі. Я вам бажаю всіх найкращих учнів. Це визнання. Маєте знати, де навчання, і думаєте, що це ваша дорога в майбутнє. Бажаючи щастя, здоров'я, краще в цій школі. А на другий рік, я думаю, це такі ми це питання про те, що більш менш. Допомога комбінату була більша, тому що я думаю, що основне питання це зміщати, так що всі можуть бути. Щастя вам, здоров'я і будь-яка. Дякую. А зараз мої вітання першого класу на кінотеатрі Олександра Івановича Примирця вже місцевого батьків Олексія.
було цікаве шкільне життя, щоб там були і кількість на сьогоднішній день, як вона сказала. Ті, хто п'ятнічну школу знає, що там на це можливо є саме цікаве, що вже це було змінити. І хочу нагадати, комусь нагадати, комусь розуміти, що може бути так про те, що ви можете творчити, все ж чекають на вас. У вас є 23 напрямки рідні мусі, у вас є такого. Хай щастить у вашій, у вашому шкільному житті. Дякую вам. Слово для привітання надається Васильчуку Миколі Івановичу. Будь ласка, зустріньте. Добрий день. Нема не говорити, але не можна не сказати. Пройшов по коридорах і просто душу розриває. Скільки діток, як приємно дивитися на це все. Хочу привітати школу з юбілеєм. І стоячи тут, бачу майбутнє в комбінаті, бачу майбутнє в селищі і бачу майбутнє в школі. Хочу привітати першокласників і тих, хто його проважає в школу. Значить, щасливі дороги вам, країну знань, батькам терпіння. Всіх ще раз з днем і святом 1 вересня. Сьогодні також на наше свято прийшли нас привітати самі маленькі жителі селища, нашого селища. Вас із святом 1 вересня. Це свято є для нас звичайно. І особливо ми вітаємо своїх першокласників. Ми дуже жалкуємо, що вони пішли від нас. Але вони для нас маленькі, а у нас вони вже були самі старші. Бажаємо щастя, здоров'я, терпіння. І дуже приємно бачити обличчя наших батьків. Ми дуже гарно з ними працювали. Дуже вдячні їм за те, що вони нам допомагали. Щастя, здоров'я вам, успіхів у житті. Дуже велике щастя мати дітей. А ще більше щастя їх виховувати. Що виховуйте своїх дітей такими, щоб вони були гарною зміною і вам, і нашій Україні. Дякуємо вам за все. Успіхів.
фарби кольорів. І до школи запросила нас маленьких школярів. Я ходить до школи, 12 заробляю. Ти, матусю, не хвилюйся, буду добре працювати. Скажіть мені, у вашій школі уроки моди також є? Бо я моделлю хочу стати. Не світу, стережись мене. Всі книжки, пенал і папку, і кота свого поклав. Він виймав із ранча лапки, виповзав і виповзав. Хто ж кота в портфель ховає? Йому ж місця там нема. Краще ляльку врани взяти та не вилізе сама. А от я машину маю, тільки ви вгадайте, де вона? Так, так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде. Ось вона, в кармані. Ми усі, як депутати, не боїмося виступати. Вам обіцяємо ще не раз бути чути перший клас. Буде мами добре вчитись, хоч це справа нелегка. Тільки шкода нам прощати з іграшками дитятка. Але ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймає, хоч колись із нас можливо ще прославить рідний край. Оплески мерсушкам! Краща учениця нашої школи. Переможець заочного конкурсу «Лідер року» у номінації «Знання» Рибачок Юлія. Юля, будь ласка, підійміть сюди. Дорогі батьки, вчителі, випускники і всі гості нашого свята, ми прибули собі на зміну маленьких учнів перших класів. Учіться, любі, невідмінно, простіть, можніться, добрий час. А ми останній рік йдемо, до школи топчемо смішки і теж можніємо, ростемо, сюди йдемо ми залюбки. Вони добре.
час свої, що, можливо, з того садіка тебе не знають іншого. Звати тебе як? Денис. Денис у нас працьовитий. Імя. Далі. Ім'я і як так? Ні, як звати тебе? Так, Елона у нас дотепна. Так, далі. З голосу як звати, кажи. Не важно, що він Женя. Він сказав, що він розумний. Євгеній у нас розумний. Молодець. Голосно, як звати і що ти там прочитав? Я запомню. Скажи, як звати всім діткам, бо з першого садіка тебе не знаю. Давай. Андрій. Так, Андрій у нас привітний. Так, добре. Далі, голосно. Ні, ти взяла листочок? А що не хватило? Десь не чекає. Розлетівся, що я сьогодні не слухаю. Так, як звати тебе, сонечко? Так, Діана у нас як сонечко ясне буде. Так, далі. Кажи, як звати? Сашко. Сашко? Так, Сашко у нас сильний. Так, далі. Кажи, голосно, як звати? Владі. Владик у нас рухливий. Надіюся, що буде рухливий. Я думаю, що когось іншому попаде, попало Владику. Так, Владик чуть-чуть в зручному місці, так? Він у нас взагалі такий повільний хлопчик, наскільки я йому голосно. Як звати? Владик. І хто що там написано? Ти прочитав? Не зміг? Ні? Так. Надійний. Так. Рома у нас який? Вічливий, він геть сам і сказав. От так. Добре. Арам. Який ти у нас? А він у нас славний. Просто славний. Подивіться на нього, який він славний. Так, голосно як звати? Настя. Так, Настьона, ти прочитала? Ні? Енергійна. Так, воно так і є. Голосно кажи як звати. Даша. Дар'я. Добра. Добра. Так, сам кажи. Ну, ти знаєш. Ну, ти знаєш, почитай, що там. Неповторний. Вгадали. Да. Так. Оксана. Оксана весела. Так, Оксана. Ні, там написано, якщо хлопчик, то веселий, якщо дівчинка весела. Просто ми ж не знали, кому. Так, кажи. Як звати, кажи. Бігом. Альона. Альона у нас. Альона кмітлива. Так. Добре. Каріна, прочитала? Здібна. Так, добре. Варвара, що там? Не прочитала, ні? Кажи, прочитала. Загадка. Загадкова. Ну так. Колюня, ти в нас хто? А ну? Не посидючий? Навпаки, ти такий спокійний хлопчик. Ну, чуть-чуть такого гладиком там будете рухатися, так? Хорошо. Так, кажи голосно, як звати. А вам що, не цікаво послухати, хто у нас ще є? Кажи голосно. Саша. Сашенька у нас цікава. Так, голосно, як звати. Віталік. Віталік у нас спритний, так чи ні? Ну, фізкультура покаже ось, який ми спритний. Так, голосно кажи. Юля. Юля впевнена. Так, голосно, як звати. Ігор. Ігор талановитий. Так. Сашуня у нас життєрадісна. Чули? Отака посмішка, щоб завжди була в мене. Тільки приходиш і починаєш посміхатися, гарний настрій і гарно навчаємося. Так, прочитай. А, Боже, я ті прочитав. А ну кажи, голосно, як звати? Валера. Валера цілеспрямований. Він геть прочитав. Так, Єгор, що там у нас? Прочитав чи ні? А ну? Спортивний Єгор, це точно. Так, і Уляна у нас смілива дівчинка. Так, і? Кажи, голосно, як звати? Назар у нас вихований. Вони зроблені, той вічливий, той. Так, Ромчик, посміхнись. Все хорошо. Який гарний погляд. Так, діти, уже сьогодні ми знали, хто з вас скрипки. А якщо скрипало ще скрип, мабуть, всі ці найкращі риси характеру і що є в людей, вони притаманні кожному з вас.
Значит, я, шановні вас, ще раз вітаю, і вас, дорогі батьки, щоб у вас в сім'ї завжди, а ну послухайте, дивіться, хто мене побачив? Я. А ну покажіть, як ви мене бачите. Очинятися сюди. От кого не бачу, значить, то моя повити моя життя. Щоб чаша сімейна ваша завжди була повна щастя. Щоб на порозі, коли ви відкривали двері, на вас чекав мир, злагода і любов. Щоб ніколи негода проходила повз вашої хати, а у вас щоб було все лише добре. Так, саме головне – здоров'я вашим діточкам і вам. Вони будуть здорові, а вони як барометри погоди, ви знаєте, то й вам.